Шановні друзі з Ютубу, шановні глядачі каналу «До тебе з Донбасу», вас вітає смачна країна. І сьогодні у нас дивовижна зустріч. Це відома у світі лікар-дієтолог, моя добра товаришка Оксана Скіталінська. Вона – віце-президент Асоціації дієтологів України, автор методик по загальному оздоровленню організму, харчування з метою детоксикації для уповільнення процесів старіння та для попередження онкологічних захворювань, розробляє рекомендації з харчування для дітей і підлітків, спортсменів, вагітних і годуючих матерів. Саночка, привіт! Привіт, привіт! Дорогі друзі! Ну, все світі відомо, це, звичайно, дуже голосно. Але ми на шляху до цього. Ну, я скажу так, для мене це дуже велика честь, тому що я все життя мріяла, по-перше, потрапити на твою передачу. Один раз мені пощастило, але що ти приїдеш до мене додому, я навіть таке не могла мріяти. Та ми ще зранку про це не думали. Ну, так. От бачите, по тій господіній сповіді ми. І я знаю, що зараз ми будемо робити, ну, таку смакоту, яку мало хто не здогадується, що з простих інгредієнтів можна зліпити таку омолоджувальну цукерку. Багато людей сприймають дієтологів, як жорстких лікарів, які обов'язково нельзя, чомусь туди, не можна. Там міни, там взорвється. Та крок право, крок ліво, все кінець. Ви будете страждати, ви будете мучитись, ви будете нічого не їсти, ви будете їсти прісне, траву. Але ми поламаємо ці стереотипи. Ми можемо сказати, що смачна їжа, вона може бути навіть солодкою. І більше того, вона може нас оздоровлювати, омолоджувати. І ми сьогодні про це поговоримо. Для приготування омолоджувальних цукерок підготуйте по одній склянці кураги, чорносливу, фініків та несмаженого мигдалю, а також одну столову ложку насіння льону, трішечки тертого імбиру, сік одного лимону, дрібку сухої м'яти, а також порошок куркуми. Ну, перше, що нам треба зробити, це взяти горіхи. Ми все беремо по одній склянці. Тут беремо приблизно по одній столовій ложці, це насіння льону. Що взагалі дають ці компоненти? Насправді горіхи – це джерело кальцію, дуже такого корисного, легко засвоєного рослинного кальцію. Це джерело певних корисних жирів, які потрібні для нашого тіла. Магнію. Ви знаєте, що мигдаль – один із найбагатших джерел магнію. А магній – це здоров'я нашої нервової системи, це спокій. Тобі хтось там каже, спокійно, спокійно. Ой, це мені треба магнію їсти пачками. Перш за все, перше, загружаємо сюди сухі компоненти. Ми тут додаємо сюди неповну чайну ложечку порошка куркуми. Неповну чайну ложечку. І поки воно зараз буде збиватися, я скажу, що дають ці компоненти. І м'яту. Я знаю, що вас дивують такі компоненти, чому вони саме такі, а не якісь інші. Насіння льону – це протизапальні засоби, це рослинні омега-3 жири, це прекрасні судини, це така гладенька шкіра без зморшок, це здорова кров, це менший ризик захворювань онкологією. А м'ята? М'ята, по-перше, дає дуже приємний пікантний смак усім цукеркам, така ледь-ледь м'ятна. А по-друге, вона має такі легкі вітрогінні властивості. Тобто, якщо ми з'їмо солодощі, то мучить не буде, так? Да? Нічого не буде. Не будемо, як це сектор газу, як надута кулька. Коротше, ми це все збиваємо. Що знати техніка, ла? Вихнув. О, добре перетерло. О, тепер ми це все сюди викладаємо. Насправді воно вже таке смачне, що я думаю, що вже його можна починати їсти без нічого. Горіхи взагалі це така, такий компонент нашого раціону, який має бути щодня. Щодня в нашому раціоні. Тому що найкраще завжди підходити до їжі таким чином, як казав великий Гіппократ. Він сказав, що наша їжа має бути нашими ліками. І незважаючи на великий розвиток науки, геронтології, генетики, їжа як була, так і залишається одним із найважливіших факторів, який зміцнює або навпаки вбиває наше здоров'я. Отже, ми це перемололи. А тепер другим етапом ми беремо продукти, які вже не такі сипучі, тобто більш такі м'які, які вже є. Але у нас тут є фініки, курага. Ми беремо все, ми їх помили. Обов'язково треба помити, обов'язково треба трошки намочити. Може, не все будемо класти. Ось так от. Це фініки.
Без кісточок є такі. Фініки, вони дуже солодкі, тобто ми можемо спокійно ними замінити цукор. А курага, вона багата калієм, а калій, як відомо, він полегшує роботу нашого серця. У нас не буде набряків, у нас завжди будуть стрункі ніжки, у нас ніколи не буде цих опухших очей, якщо ми, звичайно, здорові люди, якщо у нас немає ніяких захворювань. Отже, ми це все взяли. І нам ще треба додати якоїсь рідини, а цією рідиною дуже корисною. Може бути лимончик. Чому? Тому що лимончик, він кисленький, він буде забирати оцю приторність, яка може бути, наприклад, там від фініків. Коли дуже багато солодощів, вони можуть давати приторність. Прямо з цедрою кидає. Так, так цедра, це навіть прямо з зернятком, з усім, що є. Насправді, в цитрусових є така речовина, зараз скажу, вона має таку дуже сексуальну назву, можеш повторити. Спермідін. Ага. Так от, спермідін. На думку вчених, він допомагає очищати клітини від так званого клітинного сміття. От як ми стаємо старшими, коли ми неправильно харчуємося, їмо дуже багато солодощів, смажену їжу, копчену, ковбаси куримо, не досипаємо, багато стресу. І взагалі в процесі наших років у нас в клітинах накопичується так зване клітинне сміття, яке звідти дуже важко витягнути і яке заважає роботі всього нашого організму. Якщо клітина хвора, якщо вона погано працює, вона старіє, в ній виникає запалення, вона хворіє, в ній можуть бути виникати онкозахворювання. Так от, у жовтні 2016 року японський вчений Йошінорі Осумі із Токійського університету пояснив механізм аутофагії. Тобто, якщо ми, наприклад, відмовляємося від їжі або включаємо певні компоненти, такі як куркума, імбир, от зараз якраз ми згадали про імбир, і, наприклад, цитрусові, які містять спермідін, ось цю речовину спермідін, ось ці речовини, вони якраз і активізують процес аутофагії. І ось ці продукти мають бути щодня в нашому раціоні. Не забувати про них. От імбир, куркума, горіхи, насіння льону. Навіть я над цим не задумувався. Вже ж пора задуматися. Вже ж 50. От, треба тікати. Бачиш, а ти завжди виглядав, для мене завжди виглядаєш на 25 років не більше. Просто трошки такий. Ну, трошечки то так виглядає. О, перемелюємо. Треба час і часу поправляти. Взагалі, от коли ми робимо ці цукерки, треба ці сухофрукти дуже-дуже добре от намочити, щоб вони отак сильно втягнули воду. Але якщо часом не виходить, ну так от ми пробуємо збити, а воно не дуже в нас виходить, то можна долити трохи водички. Вона допоможе запустити механізм перетирання. Ну так. Да. Так, ну, в принципі, я думаю, що у нас вже все таке, як має бути. Якщо навіть там шматочки будуть, це не погано. Це навіть смачніше буде. Отже, ми можемо це класти сюди, змішувати. Спробуємо з цього зліпити цукерки. Я думаю, що воно таке смачне. Вам теж кажуть, колись дуже ще давно, навіть ще в радянські часи, був такий рецепт. Ви берете мед, горіхи, що там ще було? Лимони. Курага. Так, курага, обов'язково. І оце рекомендувала з'їдати цілу ложку цього. Ну, реально в цьому був свій смисл. Єдине, що в цьому було погане, от я зараз скажу, погане в цьому було мед. Багато людей помилково вважають, що цукор – це погано, а от мед – це добре. Але, на жаль, повинна розвіяти їхні незнання, тому що мед, на жаль, може вживати тільки дуже маленькі кількості. Це 1-2 чайні ложки, більше ні. Тому що мед, він сам сприяє так званій глікації білків, склеювання білків організму із цукром. Тобто він викликає прискорене старіння, запальний процес, якщо його багато. Тобто мед може вживати, але максимум це має бути тільки 1-2 чайні ложки, не більше. Тобто ні в якому разі не замінювати цукор меду в великій кількості. І ми можемо такі кульки ліпити, їх можна какао обваляти, можна обваляти в кунжуті, наприклад,
цукрову пудру, ні? Ні, звичайно, ну ми ж здорове харчування, а весь доданий цукор треба прибрати з нашого столу, тому що доданий цукор збільшує кількість оцього клітинного сміття. Доданий – це значить такий, який ми ложками додаємо, вигляді цукрової пудри, цукру. Ми його забираємо, м'яку цукру взагалі. Цукор тільки той, який є в фруктах, в ягодах, в сухофруктах, в чорному шоколаді. Все, тільки Оксана, цукор. Оксана, перфектно виходить. Чудово. То для чого нам цукеркова фабрика? Ні, я думаю, що ми самі можемо випускати з тобою посипки цукерки. Костяна, наприклад. Ні, Ну, коротше, тут треба подумати. У мене таке враження, що ти постійно ліпиш, ти обвалюєш ці цукерки. Та настільки гарні ці навички оцих цукерковаляння. Я взагалі валяльщик славний. І ще воно має підмерзнути. Воно має трошки охолодитися, ну так, щоб в нього форма збереглася. І отакі, якщо ми наваляємо собі такі цукерки, то тут головне зупинитися вчасно. Тобто не з'їсти там, наприклад, зразу 10 штук або все з'їсти, а з'їсти потрошки. Зараз я покажу, я так приготувала таку спеціальну банку. От коли вони стануть холодні, її можна поскладати в банку, сховати в холодильник, і кожного дня одну, ну максимум дві до кави. Тому що тут калорій море. Ну калорій раз, цукру багато, звичайно. Ми тут наліпили вже так немало ось цих цукерок. Реально вони дуже смачні. Я скажу так, поки ти відвертався, я вже тут вже такі дві ум'яла ці цукерки. Вони смачні, тому що тут... Я це все попробую. Скажи, що смачно, правда? От тут ціла цедра, тут є неперемелеті такі цілі кусочки всього, і горіха, і чорнослива. Панове, я не знаю, для чого що йому охолоджуватися, бо воно в такому стані супер. Ну, Костя, тобі, в принципі, можна їсти. Ти такий стрункий, тобі можна з'їсти навіть три. До пори до времени. Навіть чотири. А скажи, будь ласка, ти взагалі яким там спортом, фізичною активністю чим займаєшся? Я п'ю багато води, намагаюся. Так це не спорт. Ну, але це спорт, я бігаю. А, ти бігаєш? Бігаю, я ходжу в зал, не займаюся культуризмом. Так, чуть-чуть потягаю. Я уявляю, якби ти став був би культурист. Мені це не дуже цікаво. Бігаю. 20 хвилин, це швидкість, мало. Але велика швидкість, яка у мене багато. У мене 13,6 кілометрів. Ну, коротше, я за 20 хвилин пробігаю 4,5 кілометри. Да? Угу. Ага, а ще щось є потім? Там якісь там гантельки? Потім чуть-чуть. І все? І все. Але це кожного дня? Намагаюся. От сьогодні не знаю, чи встигну, чи ні. Якщо ви будете фізично активні, ви можете собі дозволити з'їсти якісь смачні і здорові солодощі. Тому що багато людей неправильно роблять. Вони голодують, вони не рухаються і при цьому вони морять себе голодом. Особливо часто це роблять жінки. Це невірно. Лишити, просто змити, це рука не підніметься. Та ні, ну це ж найсмачніше. Як ото... Остатки сладкі. Я тобі скажу такий дуже дієтологічний секрет. Я тобі признаюсь, коли ми приходимо на фуршет, ми так стоїмо з цими тарілочками і мовчимо, бо всі нам заглядають, а що ж там дієтолог їсть? Що ж там так, дієтолог як я в магазин їсть? Хожу, що ж я беру там? Що ж ти вибираєш? От, але коли гості підуть, буває таке, що ти от починаєш отак от тарілочку вилизувати, тому що це найсмачніше, і гостей нема. А ніхто не бачить. А тим більше, якщо все таке, воно тут цілюще і смачне. Тебе просто фантазія. Це неймовірно. Це неймовірно, панове. Насправді тут можна так тихенько взяти потім ці цукерки і продавати десь на аукціоні. Це цукерка, не просто цукерка, це цукерка, яку ліпив сам Костянтин Грубич. І Оксана Скіталінська. Знаєш, яка ціна може бути? Придумала і втілила. Ні, ну втілив ти, я придумала. Вони безцінні, ми разом. Ми разом. Коротше, тут є дуже багато класу, я тобі скажу. Ти знаєш, що тут є багато клітковини, тому що це фрукти. А фрукти, вони містять дуже цінну клітковину. Но і какао, і курага, і чорнослив, і лимони, вони містять так звані біофлавоноїди. Біофлавоноїди – це унікальні компоненти, які є тільки в рослинах. Нема ні м'ясі, ні молоці, тільки лише в рослинній їжі, які основна їхня функція. Знаєш, яка? Перше, вони роблять наші судини дуже такими щільними, щоб, особливо капіляри, щоб вони не були дірявими, щоб не було набріків, щоб не проходили через судини ніякі токсини. Коротше, не відволікаємося, кладемо це все в морозилку. Морозилку. Морозилку.
Обач мене, до речі, морозилці, ціла купа. Це все кульочки, це з ягодами. Ну, ненадовго кладемо. Кладемо десь так, приблизно, в якісь падають мішечки, це все. Це ягоди, ягоди. О, коротше, ми кладемо десь приблизно на хвилин 10 максимум. Вони стають такими тверденькими, ці цукерки. Потім ми їх перекладаємо в баночку, ховаємо в холодильник і кожного дня собі протягом тижня. Ти не протягнеш цілий тиждень? Я дисциплінований, я протягну. Але ви, панове, не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, коли ви зробите такі цукерки, чи вистачає у вас сили волі, щоб витерпіти і не з'їсти більше, ніж дві цукерки на день. Добре? Ну, як нам не цікаво спілкуватися, але час минув, 10 хвилин, і можна вже діставати цукерочки, щоб поскладати їх в постійне місце проживання. У-у-у. Подивіться, яка банка італійська приготувала. Коротше, вони можуть бути, зразу скажу, що вони можуть бути трошки м'якими, тому що от ми так гарно все покажемо, 10 хвилин, всі так чітко будуть виконувати. Може 15, ви попробуйте. Вони мають бути такими трошки-трошки вже такими, ну знаєте, ну не зовсім м'ягенькими. От, у нас але вже вони вже холодненькі, ми ж поставимо їх в холодильник далі, в холодне місце. Ми ж зараз не будемо... От, коротше, ми їх таким чином зараз... Поскладаємо їх. Не зліпляться. Давай. Ще. О, яка краса. А поки складаємо, кажу рекламу. Що дивіться, будь ласка, на Фейсбуку виступи Оксани Скітолінської. Підписуйтеся на канал «Смачна країна». Як називається? «Смачна країна». О, я прямо зараз підпишусь «Смачна країна». Коротше, я всім скажу, щоб підписувалися на «Смачну країну», тому що, Костя, ти достойний цього. Тому що здорове харчування в Україні, воно має бути популяризовано. І чим більше говорять про здорове харчування, здорове готування, так. Я просто думаю, ти оце собі забереш цю банку, чи ти мені її залишаєш? Ні, я залишаю. Боже, ти такий... Я живий. Залишаю з умовою, ти ж кличеш нас в гості. Через деякий час ми знову приїдемо. Ти можеш навіть залишитися тут. У мене там є гостьовий будиночок і може тут залишатися. Я бачу, ти на неї так дивишся, так не хочеш її віддавати. Ні, я зараз поділюся, тут у нас є компашка невеличка. Ми зараз по одній цукерочці з кавою покуштуємо, по одній. Не більше, тому що треба струнки стримати. А через деякий час знову повернемося до Оксани. І зробимо... побачите, що тут нічого нема. Але ми щось інше приготуємо. Тоді це ваші цукерки. Пам'ятаєте, що вони дають вам здоров'я, вони продовжують вашу молодість, вони дають вам приємний смак, підвищують ваш настрій, у вас не буде депресія, ви будете завжди усміхатися. Коротше, це дуже класно. Костя, дякую! До побачення! До побачення! Будьте молодими і сильними!